та сімеєчка тільки він. Та вона, та старий, та стара, та Грицько, та Панас, та той хлопець, що в нас. Та два парубки в осаді, та дві дітки в косаді, та дводго порубає, та дводго немає, та дві криці в новисті, та дві ляйки в колисті. Сиява мужик параса, жінка каже. Тьфу. Мак. Мак? Мак. Ой, так чи не так, нехай буде спроса мак. Ой, так чи не так, нехай буде спроса мак. Головне може каремо. Жінка каже. Рак. Рак? Рак. Ой, так чи не так, нехай буде з риби рак. Ой, так чи не так, нехай буде з риби рак. Залапав мужик саєко. Жінка каже. Шпак. Шпак? Шпак. Ой, так чи не так, нехай буде стойкий шпак. Ой, так чи не так, нехай буде стойкий шпак. А купив мужик штани. Жінка каже. Фрак. Фрак, ага. Фрак. Ой, так чи не так, нехай буде в штані фрак. Ой, так чи не так, нехай буде в штані фрак. А то мене яків приходив, коробочку раків приносив. А я тії раки забрала, а якого з хати прогнала. А я тії раки забрала, а якого з хати прогнала. Іди, іди, яко, без хати, бо на печі батько і мати, а в запічку батько і діти. Тебе яко не діти, а в запічку батько і діти. Ніде тебе яко не діти. Музика.
заманила,